У мерії вважають, що демонтаж барельєфа маршалу Жукову зі стіни будівлі військомату на вулиці Канатній був незаконним. Активісти мали погодити власні дії з міським управлінням охорони пам'ятників культурної спадщини. Нагадаємо, минулого тижня з будівлі Приморського райвійськомату зняли барельєф маршалу Жукову. Демонтажем займалися представники національного спротиву. Завадити процесу намагалися випадкові перехожі. Їх обурило таке ставлення до історичної пам'ятки. Незважаючи на конфлікти, барельєф протягом декількох годин усе ж таки зняли. За словами представників нацспротиву, демонтаж проводився з дозволу військових. Документ нібито підписав обласний воєнний комісар. Це предмет не апаратного совещання, предмет консультації. Совещання з, в тому числі, жителями міста. Я думаю, ми це все організуємо. Не думаю, уверен. Абсолютно правильно мы говорим сегодня, что все тенденции, сегодня агрессивное меньшинство пытается навязать городу свое мнение и пытается сегодня, как я уже сказал, раскачивать ситуацию в городе Одессе. Одесса будет стабильна, Одесса будет патриотичным украинским городом, но мы будем всегда с уважением относиться к тем, кто защищал наш город.